Друзі, добрий вечір. Вітаю вас. Вітрила вас вітають. Сьогодні у нас черговий безкоштовний вебінар для українців. Це вебінар про безпеку. Дуже цікава і сучасна тема, важлива для жінок. Твоя безпека в новому світі, що більше не працює і що насправді зможе нас захистити. Хочу попередити, що в нас є трансляція на YouTube, що потім вебінар можна буде подивитися в записі, але якщо у вас буде питання до спікера, у вас буде вимкнена камера, майте на увазі, що ви залишитесь на нашому YouTube каналі. Я обов'язково маю про це попередити. Я думаю, що Олена коротко розкаже про себе більше, ніж я. Я можу тільки сказати, що вона експертка з індивідуального захисту, що мені її, коли я шукала експертку на цей вебінар, мені її порадили, тому що вона має понад 20 років досвіду роботи з тілом, з психікою, з травмами, з кризовими станами, що є надважливим, що вона працює з жінками, з дітьми, які хочуть відчувати контроль, сили, допомагати собі і незалежно від обставин. Олена, дякую, що ви приєдналися сьогодні до нас, що ви прийшли. Вітаю вас, бажаю вдалого вебінару. Вебінар-діалог, я нагадую. Можна буде і треба буде ставити вам запитання. Можете починати. Дякую. Так, я всіх вітаю. Ось про себе розкажу коротко. Я з Києва, родом із Києва, і з 9 років займаюся бойовим мистецтвом. Мені зараз 43, зразу, якщо так математично порахували, дуже давно. Мій запит на пошук, заняття бойовим мистецтвом був запит на пошук сили. Тому ситуація в дитинстві була така не дуже безпечна. Ось, і потім все воно з хобі перейшло в професіональний розвиток, і через 20 років я вже прийшла заняття традиційних бойових мистецтв більше до якихось прикладних аспектів. Тому що спорт, традиційне бойове мистецтво, це залишається в рамках традиції, спорту, дисципліни. Навіть зараз є такий трохи стереотип, що якщо дівчина чи хтось займається карате, чи айкідо, чи боксом, чимось, і мама їй довіряє 100%. Вона відпускає її на всі 4 сторони, але це трохи це такий міф, тому що спорт і бойове мистецтво, він не дає тих навичків, які дає насправді це концепція особистої безпеки. Це трохи більше таке поняття, ми сьогодні це будемо розкривати, щоб ви розуміли теж. Ось, і я в свій час зацікавилася цим напрямком, більш прикладним аспектом. І в 2014 році я брала участь в проєкті «Українська тактика». Ми працювали на полігоні з хлопцями, які з Майдану зразу поїхали на схід. Так як вони, в принципі, багато хлопців, 99% не вміли нічого, просто нічого, і було обуті в одні там штани, футболки і якісь кросівки. Вони приїжджали через полігон під Києвом, Червоний Хутір, ми їх навчали, як і інші теж люди, яким це займалися інші організації, і вони вже їхали далі, більш-менш знаючи, що, як і до чого у військовій справі. Також ця українська тактика, ми навчали цивільних людей, що робити при окупації, що робити, як поводитися. І ця територіальна оборона Києва, вона зіграла свою роль, коли була окупація Києва. Ось, тому в мене дуже широкий спектр моїх знань, і так як я це приймаю більше як свою місію і своє хобі, мене ніхто не заставляє цим займатися. Це такий фрайвіліген абсолютно. І це ж додає мені дуже велику мотивацію. Те, що якби і моя пристрасть, і моя робота, моя місія, вони зійшлися зараз в цю тему, і вона надважлива зараз. Для мене, я бачу, що вона дуже-дуже важлива для того, щоб орієнтувалися і не жили в тих ілюзіях, які є в тих міфах, які є про самозахист, про безпеку, яка, наприклад, вважається, що в Німеччині дуже безпечно, там, порівнюючи з чим. Я подивлюсь. Ось тому в мене такий дуже великий досвід. В Мюнхені тут я створила Академію безпеки для жінок і дітей. Я до переїзду в Німеччину, я з 17-го року в Німеччині, 2017 року, я працювала і з загальними групами, і з чоловіками, але зараз більше перейшла на жінок та дівчат, дітей, тому що діти і підлітки – це більш така незахищена група. Чому жінки? Жінки, як мами, якщо вони знають, що до чого, вони самі можуть навчити. Якщо вони самі не знають, що до чого, вони самі, по-перше, і не навчать своїх дітей, по-друге, самі можуть і не повернутися додому в якийсь із вечорів. І це, треба, щоб такого не було. Ось. І сьогодні будемо про це говорити. Так.
Представлення закончилось. Поїхали далі. Звук. Вибачте, я виключаю звук, бо кашляю постійно. Одразу хочу сказати, що у нас в чат вже прилетіло запитання. Перше, можемо з нього якраз почати. Давайте я зачитаю. Давайте. Зустріч зацікавила фразою про довіру інтуїції у життєвих ситуаціях. Ця тема дуже зацікавила, тому що майже все життя кажуть, що інтуїції не варто довіряти, якщо кажеться, креститися треба. Однак, з іншого боку, за моє життя постфактум можу сказати, що те, що здавалось, було правильним. Цікаво. Так, як я розумію, що питання про інтуїцію, Так. чи треба довіряти, чи не треба, тому що я вже чую в запитанні, що людина вже має досвід того, що інтуїція, вона 90% завжди каже вірно, ну, 99,9, наприклад, тому що таке інтуїція? Інтуїція – це, можемо сказати, воно виражається як певне відчуття, це правда, але наш мозок обробляє дуже великий, потужний об'єм інформації, але в свідомість нам видається певна картинка. І так як наш мозок дуже ленивий, він таки каже так, якщо тут є автобус, треба домалювати йому колеса, вікна і все як завжди, скажімо так. Але, наприклад, якщо в цьому автобусі є людина з ножем, ви можете його не побачити, але інформація, якби оці, ви його побачили, але не усвідомили, але інтуїтивно ви відчуваєте щось не те, тому що у вас інформація прийшла, що людина з ножем, є небезпека. Свідомості ви його не бачите, тому що наш мозок намалював нам просто автобус, він дуже любить домальовувати картинки, це було дуже багато таких експериментів, коли люди не бачили там мавпу, яка заходила з чимось, ми не бачимо багато речей. Але ми відчули, що щось не те, і потім придивляємося, так, є загроза, є якийсь, ми називаємо це червоний прапорець, є якийсь вихід з норми, те, що ми завжди бачимо, ага, є норма, є не норма. Да, там, людина з ножем, не норма, людина з ножем, яка чистить яблуко, ну якби окей, так, є завжди якесь таке місце, час, обставини. Людина з ножем чистить яблука в кафе, чи вона чистить яблука десь в метро. Теж це весь час, які дії, які для нас вважаються нормальними, ми завжди перевіряємо місце, час, обставини. Чи тут ця людина, якби вона повинна бути чи ні. Ось, і інтуїції треба довіряти завжди 100%, тому що якщо ми беремо сьогодні нашу тему про ілюзію безпеки, то інтуїція – це якраз ваш цей внутрішній фокус на всередині, тобто це коли ви вже прийняли якби свідомо на себе, як це слово, господи, зараз вилетіло слово, переналаштували фокус на внутрішню опору. Я відповідаю за свою безпеку. Так? І тоді інтуїція – це один із інструментів. Слухати завжди треба. Чому люди не слухають інтуїцію? Тому що вони дивляться наліво-направо. Я відчуваю, треба встати, піти, всі сидять. Я теж сиджу. І починається. Напевно, мені це показалося. Ну, це не може таке статися зі мною. Це воно якесь дурне, якесь. І починається оце критичне мислення, включається, це так не може бути. Все. Це не може бути, всі сидять, і я сиджу. Все. Всі згоріли, наприклад. Тому той, хто запитав, та дівчина, яка запитала про, чи там хлопчик, може, про інтуїцію, завжди її слухайте, тому що це один з пунктів вашого внутрішнього формування цієї внутрішньої безпеки. Тому що вас ще прислуховуєтесь до відчуттів тіла. Да? Коли тіло, наприклад, як кажуть, холод по спині пішов. Як ви заходите кудись, якийсь сидять люди, чому вже нікого немає, як в грудах стискає, щось, як в животі, щось не те. Оце відчуття, будь ласка, не відганяйте його. Дайте йому шанс вам розказати і показати ту картинку, яка насправді існує, але ми трохи спимо якби в реальному світі, тому що ми знаходимося в наших думках, ми її не бачимо. Наше контрзапитання прилетіло на цю ж тему. Вважаю, що на основанні першої відповіді жінки більш можуть щось передбачити, тому що інтуїція у жінок вища. Факт. Чому ж тоді жінки менш захищені? Ой. Більше жінок, і вони, як правильно було сказано, не довіряють. Вони відчувають,
Але чи були навчені не вірити собі? Чи може один-два рази вони пішли, якби вони відчули щось, пішли, але ситуація була така, що вони виглядали трохи, ну, як щось зробило щось не те, як посміялися з них. Так, це може ще бути в підлітковому віці. І після цього вони починають її задушувати, тому що вони пішли за інтуїцією, був якийсь негативний досвід, і вони такі, ні, я більше не піду, це щось не те, щось неправда. Тому є і такий фактор. Є соціальні, наприклад, людина, яка відрізняється, підготовлена людина, яка має знання, навички по захисту себе. І, наприклад, непідготовлена людина, яка теж має ті знання і ті навички, але що значить підготовка? Це нема оцього бар'єру, чого сталося, чого зі мною, а мені це показалося, а це все неправда. А куди мене тягнуть, а чого мене тягнуть? А взагалі що відбувається? І оцей 5, 10, 20 секунд, потім все це воно в голові, да, людина втрачає дуже багато часу, що вона може щось робити чи щось побачити, тому що самозахист – це не тоді, коли вас вже кудись тягнуть за шкібари. Це вже пізно, це вже все, це вже ви пропустили багато шагів, багато кроків до того, як. Це момент помітити. Так, і помітити, і, наприклад, якщо ви не помітили, вас вже тягнуть, то що ви будете робити? Ви будете йти за ним? Не будете ви йти за ним. Ви сядете в машину, коли вам покажуть ніж чи якусь зброю, чи ви не сядете в машину. І це принципове поняття, це як принципи. Я сяду чи я не сяду, тому що. І там цілий збіг. Не? І ця інтуїтивна штука, вона дуже така тоненька, її треба так кормити, як маленького звірятка. Такого йому раз, підтримати його, так молодець. Раз, десь там щось відчули, пішли за інтуїцією, як не спрацювало. Добре, подумайте, може більш воно пішло не в інтуїції, не від інтуїції, а від мозку. Він щось там домалював. Так? Це така внутрішня робота, яку треба розвивати. Але 100% на неї треба полягатися. Її треба відчувати. Зараз, тим паче зараз. Часи змінюються дуже сильно. І це відчуття хижака, воно повинно пробудитися в кінці кінців. Бо нема шансів в нас. Я вас слухаю, знаєте, це звучить так. Я 6 років працювала з психотерапевтом, щоб стати більш тривожною людиною. Тут Олена каже, треба тренувати тривожність, тому що тривожність допомагає нам виживати. Давай таки маленька ремарочка. Може навіть не тривожність, як тривожність. Тривожність – це вже реакція на щось. Да? Але це в темі момент, я знаю, що я буду робити, все. Звідки тривожність? Я не знаю, що відбудеться. Да? То мене заберуть квартиру, мене будуть платити гроші, до мене підійде якийсь чорт з ножем, мою дитину кудись будуть тягти. І оце багато моментів, я не знаю, що я буду робити, що я маю робити взагалі. І воно визиває цей тривожність як реактивну реакцію. Але бути уважним і навчатися дивитися в суть речей. Про це якби концепція особистої безпеки. Дякую. Олена, у нас рука піднята від Ганни Сергіївни. Ганна, можете брати мікрофон? Я вибачаюсь, як колега з нашої команди Trinity, просто зайшла на 10 хвилин привітатися, побажати Олені успіхів і почула запитання, яке в межах моєї компетентності. Я психотерапевт з 25-річним стажем і стосовно інтуїції. Проблема не в інтуїції, а в тому, як ми інтерпретуємо те, що ми відчуваємо як інтуїцію. І чим більше у людини, окрім її інтуїції, яка є, ідей стосовно того, що світ добрий, якщо я буду гарною дівчинкою, зі мною нічого не трапиться, зі мною такого не може статися, тому що я виконую всі очікування там, чи побажання моїх батьків. Чим більше таких ідей, тим гірше інтерпретується інтуїція. І вона може не просто бути пригнічена, а вона може приводити і підштовхувати людини до прямо протилежних ідей і рішень, і висновків, ніж про те, що говорить інтуїція. Це перше. Стосовно тривожності, тривога дійсно вроджена, і насправді тривога – це мінімальний сигнал від інстинкту самозбереження. І якщо сказали про тренування тривожності, то не зовсім тривожності тренування, а інстинкту самозбереження. Бо якщо я правильно розумію, а я Олену знаю давно, то якраз спиратися на інстинкт самозбереження і відповідно до контексту надавати йому керівну
роль і давати йому управляти своєю поведінкою, ну це, в принципі, один з скілів, який буде всім захищати вас від тих обставин, в які ми можемо потрапити. Я вибачаюсь, я ненадовго, але успіхів вам. Ще в мене є там 5 хвилин. Якщо я можу бути корисна, то да, якщо ні, то... Дякую, Анна Сергійовна, дякую. Дякую, давайте далі. Дякую. У нас ще рука. Лара, Угу. бери мікрофон. Так, у мене питання щодо ми хвилюємось, коли не знаємо, що робити в різних критичних ситуаціях. Хотілося б почути декілька порад в складних ситуаціях, як себе поводити правильно. Я, наприклад, в Україні себе відчувала більш впевнено, бо я знала, що я можу зробити в конкретній ситуації, да? Зателефонувати в поліцію, там крикнути. Тут, в Німеччині, поки що є ще мовний бар'єр, да? Я не так себе впевнено почуваю. І мене турбують, зразу задам питання, такі моменти я спостерігаю доволі часто, раз на місяць, я вважаю, що це часто, ситуацію, наприклад, в магазині якийсь чоловік, трохи на підпитку, дорослий, російськомовний, чіпляється нахабно до молодих хлопців, які розмовляють українською. І там прям таке, знаєте, агресія йде. Я не знаю, як я можу захистити цих хлопців, як підтримати, що сказати, що в цій ситуації робити. Бо потім згодом я читаю в новинах, що хтось побив підлітка чи дівчину українськомовного. Да? От це йде агресія російськомовних проти українськомовних. І що робити в таких ситуаціях? Куди дзвонити, як себе вести, як реагувати? Дякую. Угу. Дякую за запитання. Так, це дуже болісне запитання. Ну, тема зараз, в принципі, яке з'явилося останнім часом. Дивіться, щоб ви розуміли, що робити, щоб ми не роздивлялися якусь одну ситуацію, я буду пояснювати певними принципами, так, щоб ви могли на них орієнтуватися. По-перше, ми називаємо це конфлікти, соціальні конфлікти. Соціальні конфлікти – це виникання конфліктів в соціумі, коли є є ми, є вони. Є українці, є русські, є там є якісь ЛГБТ, є там гомофоби, все інше. Так, є якесь певне розділення. Коли є це розділення, люди вважають, що вони мають право висказати свою думку іншому, нав'язати. Чим характеризується соціальне таке насилля? Воно характеризується, по-перше, дуже високим левелом емоцій, як ви кажете, починає зашкалювати. Так? Це один з таких соціальних насильств, конфліктів, які закінчуються дуже часто якісь травматичними, на жаль, дуже травматичні. Ось, тому, по-перше, коли ми стикаємося з такою ситуацією, по-перше, ви повинні свій емоційний стан проконтролювати. Чи це на вас є така агресія, так? Чи це агресія, яку ви бачите зі сторони? Перше, через дихання, так? І ми теж вчимося через дихання, ви починаєте дихати, це таке спеціальне, то просто одну вправу, яку я вам дам, дихання по квадрату. Дихати треба ще трохи вміти, тому що дихання треба не в грудну клітину, дихати треба в живот. Ви всі знаєте, може теж, що ти займалася йогою, медитацією. На 4 рахунки ви вдихаєте, на 4 рахунки ви тримаєте на вдосі, на 4 рахунки ви видихаєте і теж 4 рахунки затримуєте. Які це йдуть 1, 2, 3, 4 чи 1, 2, 3, 4, це ж залежить від вас. Але повинен бути оцей квадрат витриманий. Вдих, про себе не нарахували, затримали, 1, 2, 3, 4, видих, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, затримали. Весь час, поки ви дихаєте, ви спостерігаєте за ситуацією та за тою людиною, яка підійшла. Найчастіше такі ситуації починаються з певних слів, оскорблення, да? Коли одна каже щось погано, ви там такі-то там. Перше, ви повинні для того контролювати свої емоції, щоб оцінити ситуацію. Оцінити ситуацію – це значить, хто прийшов, що він хоче, що людина хоче, яка до вас прийшла з такими всіми криками. Вона хоче вас принижити, вона хоче підняти свій статус і показати, що ви ніхто, а я
отакий крутий чувак, так? Якщо є можливість тримати певну дистанцію, обов'язково треба тримати. Бо ми виставляємо це перша ідея як мова тіла, ми себе почнемо захищати, щоб дивитися, що ж зараз буде. Головне питання. Що робити? Чи треба з ним битися? Тому що в мене є декілька прикладів людей, яких я знаю, дівчата. Вони, мужик оцей підійшов, вона його почав кричати, щось там принижати її, вона його ногою відштовхнула просто від себе, тому що задній забок. І в цей момент він її 2 рази вдарив в обличчя дуже сильно. Тому що поки людина кричить, розмахує руками, поки ви стримуєте цю агресію на дистанції, ви навіть в Німеччині не маєте права її доторкатися до неї, в принципі, по законах Німеччини. Вона щось там принижує, ви розумієте, що це це стосується нас, але це не стосується вас в даний момент. Так? Це якби так все, тому що ви розумієте, що зараз ви з ними не будете битися. Любий ваш якийсь, наприклад, вже контакт з ним, ви повинні розуміти, якщо я входжу в контакт з людиною, я його відштовхую, я його якось намагаюся його руки схватити, це вже буде бійка. І я себе аналізую свою ситуацію, чи я готова до тієї бійки, яка зараз буде, чи ні. Наприклад, якщо людина дуже агресивна, ви викликаєте поліцію. Завжди треба поліції говорити. Якщо, наприклад, там не знаєте, як це зразу не зорієнтуєтесь по німецькою мовою, напишіть собі такий лист, вкладіть собі кудись, якщо там ситуація клась так, що ви бачите таку ситуацію. Поліцай, така-то вулиця, такий-то чоловік кричить, хоче битися там з такими та цими. Причина, він російською мовою розмовляє, вони розмовляють українською мовою. Якби він почав перший, ось такий чоловік. Якщо ім'я десь послухало його, якщо він якось так сказав, я там великий Петі, сказали. Не почули, просто дали такий сигнал, тому що поліція, вона фіксує якісь площі, де це відбувається найчастіше. Вони туди просто присилають патруль. Ця рекомендація, вони іноді люди кажуть, а як же ж ми, да, як же ж. Я кажу, добре, дівчата, зараз зробіть дайте відповідь собі на такі 2 питання. Перше, чи ми хочемо залишитися в живих як жінки, просто як жінки, так? Неважливо, хто прийде. Там мусульмани прийдуть, там ті прийдуть. Ми залишимо живі як жінки. Це як наш виживання жіночого такого інстинкту. Чи ми хочемо залишитися українками? І хто яка жінка, це такий вибір повинен бути зроблений всередині дуже чесно. Якщо жінка скаже, мені хто прийде, мені аби не били, буду дітей виховувати від всіх. Це теж чесно, це нічого, це не погано, не добре. Якщо жінка скаже, ні, я українка, тоді ці ситуації треба вже приймати більш серйозно, тому що людина почне конфліктувати на цій ситуації. Вона не зможе спокійно це приймати. Але знову дивіться, хто вас чекає вдома? Так? Ви знаєте, по-перше, ви себе заспокоїли. По-друге, виставили трохи оцей певний кордон від себе. По-третє, ви розумієте, що він хоче принижити вас, тому що це єдиний шанс для нього якось себе підняти. Четверте, якщо людина з вашого міста, якщо буде зараз яка бійка і щось трапиться, це йде за цим помста. Дуже часто починається ця помста, це якийсь один там вилавлює іншого, там якось щоб прибити, так? Потрібно, що вам воно. Чи готові ви зараз насправді з ним тут битися і захищати честь мундіра? Всі ці його якби моменти опровергати. Якщо він починає насправді когось бити, там ви бачите, ви свідком цього, зробіть якесь фото, або що він цього не бачив, бажано. Телефонуйте в поліцію зразу. Якщо людина, та, яка на яку напали, якщо ви вже побачили, що він там 1-2 вдарив, людина повинна піти в поліцію про це розказати. Якщо вона вдарила його, він може піти в поліцію і сказати, що вона мене вдарила. Це Німеччина, в Німеччині такі правила. Правила одного удару називається, німці називають. Ви маєте право зробити 1-2 удари, але коли людина перестала з вами контактувати, вона може на вас кричати, але вже вас не чіпає, ви не маєте права бити. Якщо ви там третє, це вже буде помста, це вже буде як. І оце починаються оці всі. Ще одна порада. Будь ласка, кожен, хто хоче жити в Німеччині там ще принаймні 1, 2, 3, 5 років, зробіть собі адвокатське страхування. Просто є адвокат, він десь коштує там, условно, 150 в рік, просто щоб у вас, якщо що, ви набираєте своєму адвокату, кажете, що
Будь ласка, мені потрібна допомога. Найдіть там перекладача, все, тому що якщо немає адвоката і проти вас якась відкрита справа, це коштує дуже багато грошей, і це дуже багато потім по всім цим їхнім ви проходите пунктам, воно не до чого. У мене є два страхування адвокатське. Перше, це по моїй роботі, і друге, це моє приватне, тому що це ж різні штуки. Так? Тому я зараз так підведу такий ітог. З оцих соціальних конфліктів, перше, ви починаєте дихати, починаєте заспокоюватися. Не треба рвати на собі тільняшки і йти в бій, якщо ви цього не вмієте. Якщо ви вмієте, якщо ви знаєте як, тоді вже будете відповідати перед судом. Тоді ви відчуєте, що я захистила. Це, бачите, це дуже індивідуально, залежить від характеру людини. Тому я кажу, наприклад, коли до мене приходили люди єврейської національності, вони носили зв'язки Давіда, я кажу, якщо ви йдете, є якісь там арабська національність, прикрийте свою зв'язку Давіда рукою. Просто, якщо ви хочете повернутися додому. Я розумію оце відчуття, що я належу до цього, я хочу цим пишатися, але це йде мова зараз про тебе, про твою особисто, хто тебе вдома чекає зараз. Батьки і діти, да? Ви повернулися додому, подумали, що можна зробити для того, щоб оцей національний дух підкріпити. Тому що битися з цими алкоголіками на вулиці, воно не підкріпляє наш національний дух, насправді. Ми принижуємо себе до їх рівня. І це якби найгірше, що ми можемо зробити. Але оцей гнів, злість, в нас дуже багато цієї прихованої агресії. Хочете просто їх прибити і роздерти зубами. Розумієте? Хто ви і що ви хочете в кінці кінців, тому що особиста безпека – це ви повертаєтесь додому з мінімальними пошкодженнями, фізичними, ментальними і психічними. Це ваше завдання. І потім ви думаєте, як ще можна зробити, щоб оцей негодяй змог відповісти за свої слова? Чи зробити тих більш сильніше? Хлопців, яких там один-будь. Відповіла на питання? Так. Так, Лара киває. Дякую, Добре. Олена. У мене теж, я слухала вас, думала, що в мене ж росте дівчинка, їй 9 років. Угу. І вона вже теж потрапляла в Німеччині в конфлікти через те, що вона українка. А у неї в класі 3 росіянина, які дружать проти неї. Угу. Можете щось порадити, як вона може себе захистити? Тому що з одного боку кажуть, давай здачі одразу, якщо тебе чіпають. Але ж вона маленька, худенька, реально маленька, худенька, така. Як же ж вона може себе захистити, коли там 3 хлопця на голову вищі, ніж вона, там на 20 кг важче кожен з них? Це такі важкі, такі складні питання, насправді, тому що це дуже індивідуальна робота з кожним, хто... залежить від характеру дитини. Є такі бойові діти, є такі дуже спокійні, є діти, які... Раніма дитина така. Так, вони вони ніколи не будуть якось себе захищати. По-перше, я зараз рекомендую, в принципі, всім батькам відводити своїх дітей на тренування. Хай це буде якийсь самозахист для дітей, але хай вони вчаться правильним рефлексам тіла. Наприклад, якщо вони в якусь потраплять бійку, вони знають, що будуть робити. Це знаєте, це як вони знають, вони вміють читати, писати, хай вони вміють це, а потім хай вони йдуть і танцюють, і займаються шахами. Це просто певний рівень рефлексів, які має бути, тому що дівчата ростуть, вони з дівчат перетворюються в жінок, молодих починають десь їздити, і оці знання, вони необхідні. Зараз просто треба з дівчинкою поговорити, що хлопці, які булять в тій школі, що вони самі дуже проблематичні. Це момент її ставлення до них повинно бути трохи таке відсторонене. Якщо вони є фізично, не торкаються її фізично. Чи торкаються? Торкаються фізично. Тут треба поговорити з донькою і сказати, що давай позаймаємося, треба подивитися, де ви живете, що там біля вас є. Я можу подивитися онлайн, якщо мені скажете, куди дитина може піти позайматися. Тому що оце, як кажемо, не вербаліка, яка з'явиться, але їй потрібно фізично відчути. Їй треба поштовхати, їй треба потягати трохи. Їй треба відчути, що я можу. Просто скаже, хлопці, приберіть руки, ідіть звідси. Вона зможе оцей питання, знаєте, як домашнє насилля, тому що
завжди з небезпечної ситуації треба виходити. Це перше, можна вийти. Але з ситуації булінгу в школі і ситуації домашнього насилля вийти дуже складно. Тому що воно ось тут, кожного дня воно, і там десь на роботі, воно присутнє. І тут же не можна сказати, там, почни з ними, там, дай здачу, вона не дасть здачі зараз. Вона може в себе ментально захистити при правильному погляді на цю ситуацію, на цих хлопців, але треба тренування. Це як з мого боку, мій досвід, те, що я бачу, їй потрібно відчути силу. Скажи, просто це якби на майбутнє, давай спробуємо 1, 2, 3, 4, 5 разів походиш. Це такий дуже м'який момент. Просто напишіть, де ви живете, там конкретно, подивіться, що навколо вас є. Дякую. Тому що це процес підготовки дитини до цього психологічного, фізичного сили. До тиску, і це буде ще в житті, я розумію. Так. Головне зараз, щоб так, видихай, ці 3 хлопці, вони самі перебувають у стані тому, що з них знущалися, вони знущаються з тебе. Це по-перше. Треба розуміти, що дивись на них, як на хлопців, з яких знущалися. Це перший такий крок. Не бери особисто до себе. Це не має нічого до тебе, то тут ти розмовляєш українською, ти з України, вони починають тебе оце клювати. Їм батьки дали таку ідею. Це може, як самі по собі, вони непогані хлопці. Да, якби. І оце Це явно так, батьки дали ідею. Ну, це від батьків воно і пішло. Так потроху, щоб дитина трохи змінювала свій погляд і потім набиралася цієї сили. Але, може, придеться і битися. Ну, не зараз, а вже ні. Дякую. У Не нас дай Бог. запитання ще в чаті. Можете, будь ласка, розказати про правильну поведінку, якщо потрапляєш у місце, де є люди арабської національності, які поводять себе неадекватно. Вже не через мою національність, а через те, що я жінка. До речі, теж знайома ситуація. Так, це дуже велика проблема. Ще одна тут. Ви знаєте, що ніяких посмішок, ніяких поглядів в очі, просто максимально нейтрально. Я розумію, що дівчина, вона не одягає там дуже відкриті, так? Ми вже про це просто не кажемо, що там дівчата ходять в дуже відкритому одязі. Якщо дівчата ходять в дуже відкритому одязі, це автоматично приваблює увагу людей. Да? Там, якщо ви знаєте, що ви там десь працюєте і необхідно якось так красиво бути одягненою, якщо ви йдете через квартал, не киньте на себе хустку чи щось, просто щоб прикрити ті частини тіла, які для арабських чоловіків має бути прикрито у жінки. Просто не киньте щось, не просто паранжу одягати, але так, без відвертості. Нейтральний вираз обличчя, не посміхатися, не грубити, нічого. Просто ви йдете, ви дивитесь, ви оцінюєте, ви бачите їх, вони можуть давати якісь коментарі, вони можуть якось там як підходити, але як зараз показує статистика, в принципі, вони ніколи прям не чіпають, нікуди не тягнуть. Це 1-2 рази відбувалося, коли це була п'яна молодь. Тобто вони показують свій інтерес до вас, але коли ви подорожуєте десь в таких же країнах, така ж сама модель поведінки. Ви дивитесь прямо, ви дивитесь, ви показуєте, що ви бачите, ви накрили, ви собі йдете своєю дорогою. Не отак, не дуже, але так спокійно, нейтрально. Так, і кажуть, я бачу тебе, так. І теж такий момент, що коли, наприклад, така рекомендація, ви з кимось розмовляєте по мобільному телефону, так, то вони вважають, що ви можете розказати про них, побачити їх, розказати про них, їх так потім може там хтось заарештувати. Але багато з них не бояться арештів взагалі. Вони вже були заарештовані по 20-30 разів, в принципі. Якщо ми згадаємо статистику, то багато таких нападів, вони були як з ножем якихось там, наїзди, якісь такі, це були зроблені афганцями, і що потім з цими афганцями, ми не знаємо, куди їх дівають, нікуди не дівають. Знаю, що в будь-якому суспільстві дуже вигідно мати людей, які їм сказали, пішли, а вони там пішли щось там робити. Тому, знову ж, якщо повертаєтеся пізно, подумайте про свій маршрут. Як ви можете так зробити, щоб пізно не повертатися? Якщо, наприклад, нічого не можете зробити, повертатись пізно з роботи, одягайте такий одяг, якийсь реглан, щоб трохи, мінімально привабити себе увагу. І з нейтральним виразом обличчя. Я кажу, що це можна ще взяти з собою тоді газовий балончик від собак. Газовий балончик в Німеччині ми носимо тільки від собак, не від людей. Бризгаємо вже куди буде, хто буде, яка собака лізти, собака. Але для поліції ми кажемо, я дуже боюсь собак. Просто страшенно.
Тому в мене є газовий балончик. Так? Ми вже кажемо про якийсь такий захист, який вже насправді серйозний. Ваша невербаліка, тому що окей, тому що буде пізніше. Давайте це ще питання далі. Не хочу. Добре. Ще таке питання. Проблема, я сподіваюся, в Німеччині ніколи не встане, але все одно хочеться дитину тримати в курсі. Шутінг в школах. Що треба дитині сказати, щоб вона поводилася себе правильно, якщо щось таке станеться? Дивіться, я займаюся з дітьми тренінгом по безпеці, і у нас один з сценаріїв перший – це коли незнайомець підходить і починає розмовляти з дитиною. Так? Як вони роблять, що трапляється. Ми програємо цілі сценарію. І для дитини дуже важливо розуміти теж певні принципи, що треба сховатися там, де багато людей. Ну, якби, знаєте, коли ми говоримо про безпеку, я розкажу один анекдот. Ну, такий анекдот. І ви зрозумієте принцип, якби, особистої безпеки. Йдуть два туриста. І тут ведмідь вилазить з кущів. І один такий біжить, а другий зав'язує свої шнурки. І він йому каже: навіщо ти зав'язуєш шнурки? Каже, ти не зможеш бігти швидше ведмедя. Він каже: мені треба бігти не швидше медведя, а швидше тебе. Розумієте, так? І коли ми говоримо про цивільну безпеку, да, ми кажемо трохи про такий стиль поводження. Ми не слабка жертва. Жертви будуть. Якщо хлопець прийшов... Добре, зараз про балон з газом поговоримо. Якщо хто вже шутер прийшов, він вже буде стріляти. Завдання ваших дітей бути не тими першими, які він буде стріляти. Це дуже цинічно звучить, може, з мого боку, але це просто досвід. Тому що в когось буде. І задача вашої дитини – дивитися, хто прийшов, дивитися, куди біжать люди, дивитися, щоб, якщо дитина побачила, що в нього зброя, і ще ніхто не побачив, то бігти до вчителя, що там зброя, і тікати зі школи, як можна найпершим. Да? Ми дивимося, ми починаємо роздавати ситуацію, дитина побачила шутера десь у дворі, що він робить. Біжить до цієї вчительки там, чи до цієї, кричить, і як вибігає сам, кричить всім, щоб ми всі бігли. Дитина знає, що робить. Шутер вже у дверях, що робить дитина? Да? Теж, вона біжить разом зі всіма, і ми коли навчаємось, куди бігти, діти навчаються дивитися, де на дверях є оцей зелений вихід, тому що діти, вони біжуть куди завгодно, в принципі, вони біжуть просто кудись. Якщо дитина буде знати, ага, він стріляє тут, але тут є двері, оцей аварійний запасний вихід, вона може бігти туди, і за ним ще 5 побіжуть. Тобто вона повинна орієнтуватися, що робити, куди мені бігти. Перший поверх зможе спригнути з вікна чи ні? Дитина прийшла, подивилася, перший поверх добре, там, чи якась криша є, зможе я стрибнути чи не зможу. Це оцінювання ситуації. Якщо дитина маленька, я не знаю, про скільки років ми говоримо, ну це вже десь з 9 років, я займаюся 7-11, десь 7-8 років вже такі ситуації можна програвати. Це як гра. Це так, давай пограємо з тобою в гру. Ось прийшов там злочинець, а ти тут, що ти можеш робити? Я побіжу сюди, чому сюди? А от відкрий двері, ага, а двері в чолан. А що ти будеш робити далі? Ну, да, не дуже добра така ситуація. Куди ти побіжиш? Ага, сюди. Бачиш, чим відрізняється? Бачу. Давай побіжимо разом. Да? В таку гру починаєте грати. Ви можете з дітьми, в принципі, гуляти по вулиці, казати, ну, наприклад, з'являється хтось там, якийсь такий злочинець, от, куди ти побіжиш? І дитина каже, побіжу там в парк. Каже, давай подумаємо, де більше людей, в парку чи там в магазині? Наприклад, в магазині. А чому люди нам потрібні? Тому що треба просити про допомогу. Да? І дитина починає думати. Ваше завдання, наше завдання дорослих, навчити дитину аналізувати ситуацію. Не розказувати, як треба. Це як вам. Я вам розкажу, ви всі такі покивали, але залишити своїми моментами. Але якщо буду задавати вам питання, ви будете відповідати на них. От тоді ви будете навчатися через відповіді. Це на інсценіровки. Логічно. Так, що там з газовим балоном? Балончик давайте розберемося. Так що там не згодні? Категорично не згодна з приводу балона з газом. Якщо заборонено, то людина може не стриматися і щось зробити заборонено. Ну, дивіться. У мене інстинкт. Я розумію. Дивіться, я коли працювала в охороні, ми працювали зі зброєю тут, в Мюнхені, але на певних заходах ми працювали з газовим балончиком. Охоронці. Тому що ми не хотіли, щоб зброю використовувати точно багато людей і все інше.
Ось. І поліція казала, так, добре, наша поліція, яка працювала з нами, казала, добре, каже, а якщо ви кудись будете переїжджати, вас запитають, кажуть, мені газовий балончик для собаки, від собаки, страшенно боюсь. Ну, прискати я буду йому не в нос, в собаку. Прискати я буду його там, в цього араба, чи в його там хтось, хто вас там, до вас там, русского, чи хто вас приліпився. Ви кажете, дивіться, якщо людина більше вас зростом, якщо це чоловік, якщо ви маленька жінка, вам прийшов чоловік, в нього є преимущества, да, певні. І це газовий балончик, він прирівнює ваші шанси на виживання. Це не заборона. Його якби забороняється, якби напряму до людей ви не можете сказати, я ношу газобалончик, щоб розберу всіх арабів вокруг мене. Ви не можете сказати поліції. Ну просто не можна. Але якщо ви відносили від маленької чихуахуа, ви боїтеся чихуахуа, і тут прийшов великий араб, і ви подумали, що в мене є? Газовий балончик, добре, я його, все, що було під рукою, тому що ви маєте право для самозахисту, ви маєте право використовувати все, що у вас є під рукою, все. Ви можете взяти ключі і почати там бити з тими ключами, чи кирпичами, чи палками, всім, чим завгодно. Це можна, це допустимо. Але запам'ятайте один принцип, який я вже казала до цього, що якщо ви свій газовий балончик заприскали, він втік, не можна його доганяти і ще доприскувати. І бити його цим газовим балончиком, зрозумієте? Оце вже не закон, це вже не можна. Але побризгали, відійшов, закричав, все, руки в ноги і самі втекли. Не роздивляємось, якби, дію газового балончика, скільки хвилин він діє. У мене були дівчата, вони теж, ще молоді, пішли когось, це ще там займалися, когось вдарили в пах і дивилися, скільки хвилин оце ефект буде діяти. Я кажу, молодці, кажу. Це ще було ще дуже давно, я кажу, так не може, навіть там удар в пах. робила? Так, це дуже цікаво. Такий експеримент. Кажу, удар в пах – це відволікаючий момент, да? Для щоб втекти, чи там вже якось добити далі. Це не перший нос, той самий балончик. Тому це дозволено, тому що це питання вашого життя і здоров'я, дорогі мої. Це не просто щось, а у вас там захотіли 5 євро забрати. Дайте їм 5 євро. Це не питання якісь грошей чи телефону. Дайте їм все, що у вас є, хай собі йдуть. А питання вашого життя, вашого здоров'я, вашої психічної нормальності, то тут нема заборони на самозахист. Нема. Ви можете використовувати все, хоч є чихуахуа. Беріть за лапи і бийте по морді когось. Ви зрозумієте? Все можна. Дякую, Олена. Давайте перейдемо до списку запитань попередніх, які у мене були збережені. Питання, яка ви вважаєте найбільша ілюзія безпеки в сучасному світі для жінок, де ми вважаємо себе захищеними, а воно не так насправді? Так. Дуже така популярна модель зараз в Україні, вона навіть відслідковується в нашому національному контексті, в національному масштабі. І я недавно це аналізувала і кажу, це біда просто. Дивіться, в нас, якщо ви навіть згадаєте всі малюнки, такі підтримуючі малюнки, коли почалася війна, в нас був герой-солдат, жінка чи чоловік, це неважливо по статі, хтось солдат, який тримає на собі сім'ю і жінку, яка сидить з дитиною. Тобто у нас є якась третя сторона, хтось третій, який нас обороняє. І, на жаль, цей міф, скажімо так, ця ідея, вона спрацювала трохи в мінуси, тому що коли оцей захисник третій, він, з ним щось трапляється, він не може більше нас захищати, захисниця там. Ця жінка з дитиною залишається одна, і вона в позиції жертви. Розумієте, це дуже такий тонкий момент психологічний. Є хтось, він герой, а я жертва. Розумієте? І оцей момент ми просто всі просякли оцим стереотипом, що є третя сторона. Я запитую жінок, там безпека, все. Мене захистить мій чоловік. Боже, я просто вже це no-comment, ви знаєте, просто. На тому вже досвід, який ми маємо, який чоловік, і з вами на 24/7, жінки на відкрити вже очі, так? Чи там мій брат, чи хтось. Оцей момент, є хтось третій, поліція приїде. Я кажу, поліція приїде опознавати ваш труп, вибачаюсь. І буде там когось ще ловити. Але вам це теж не до чого. Нема третьої сторони, на якої є відповідальність вашого захисту. Нема. Все на вас. Оце перша ілюзія, з якою стикається зараз. Вона дуже так проявлена у цей момент. Може там зовнішню опору, хтось мене врятує, це треба забути.
Далі це момент ігнорування інтуїції. Нас навчили бути чемними, допомагати, розуміти, бути жалісливими, оці всі жіночі якості, які якби присутні, якби жінкам, в принципі, не і чоловікам теж присутні, але вони більш якби до нас так намалювалися більш, да? Ось, і коли вже інтуїція кричить: да тікай, тікай, вже не буде там толку, тікай, що ти там тягнеш? О, Господи, ні, вона хоче жінка допомогти, тому що треба ж бути вічливим, нас же вчили допомагати. Я привожу приклад, що Тед Бенді, оцей Тед Банді, дуже славнозвісний серійний убивця американський. Він таким чином просто заманював жінок. Дуже просто. Він брав, одягав собі на руку гіпс, а він такий голубоглазий, такий дуже симпатичний, зовнішній. Дуже освічена людина, він адвокат був чи нотаріус, і він одягав гіпс, приходить до дівчат і каже: мені потрібна допомога. У мене тут машина, у мене тут стоїть якась доска, яку там треба погрузити. І дівчата, ну там дівчата 21, 22, 23 роки, вони йшли йому допомагати. І оцей момент, що якби чоловік не піде до жінки чи до дитини питати про допомогу. Нормальний чоловік, як там, запитайте своїх там чоловіків, там, братів, чи піде він просити про допомогу незнайому дівчину, ще перебитувавшись бінтом. Це би так, ні, так? Це момент, оце інтуїція, оце знання певних механізмів, як працює наша психологія, як працює маніпулювання. Це теж воно зараз дуже актуальне, про це треба знати, щоб не попасти в ілюзію. Я ж повинна бути чемною, я повинна йому допомогти. Зрозуміло. Так. Погоджуюсь. Ще питання, ми його вже частково торкнулися. Які звички або поведінкові моделі, які раніше захищали жінок, сьогодні роблять нас вразливими і шкодять нам? А ось ви мені і відповісти на це питання. Особисто я думаю, що я поганий приклад, тому що навпаки, я зараз веду себе занадто агресивно, тому що це частина моєї особистої психотерапії. Змінити стиль одягу, змінити стиль поведінки, так, це частина мого розвитку, так? Але з точки зору самобезпеки я творю херню, чесно кажучи. Це трохи, може, ви вважаєте, що це таке провокативна поведінка, яка може викликати якусь агресію, да? Так. Зовні. Це треба проаналізувати, в принципі, з точки зору якби такого нейтрального наблюдателя. Це чи так, чи це просто вам здається? Чи може це просто ви нормально відстоюєте свої кордони, і це здорова поведінка, а не агресивна, як вам здається, тому що ви до того не давали собі права так себе поводити. Да? Оцей момент, треба бути хорошою, треба бути лагідною, треба оці токсичне позитивне мишлення без кінця. Якщо я про це не думаю, це в мене не трапиться. Трохи нагадує страуса, який запнув голову в пісок, так, але вже досить показує, що не думали стільки мільйонів українців на те, що прилетять на всі ці бомби. Не думали ми про це, але вони прилетіли. Якщо дівчата подивимося вже в реальності в очі, це, якщо не буду думати, це не трапиться. Раніше ця ілюзія працювала, бути доброю, гарною, допомагати людям, воно захищало. Зараз, з точки зору кармічної якоїсь зв'язків, воно захищає теж. Люди потрапляються, які добрі, які нам допомагають, але ми повинні бути готові, що люди, які нам зустрічаються, вони вже більш агресивні, ніж ті, які були до того. Часи трохи змінилися, ви самі відчуваєте, оце інтенсив, який зараз проходить кожен з нас. Нема людини, яка не відчуває, каже, все, от як було раніше. Є. І оцей момент треба бути ніжною, гарною, треба бути, так, але ще навченою, як відбудовувати свої кордони. Цей момент трохи випустити свою внутрішню кішку з цими ноготочками. І дати собі шанс поричати. Так, я скандалити можу навіть німецькою мовою, щоб якщо на мене хтось там щось посягає, то погана німецька мені не заважає, чесно кажучи. Якраз робота з кордонами. Так, ще питання, як захистити саму незахищену особу, яка не має інтуїції, нетерпіння чоловіків?
Може, тут про дитину йдеться? Я не знаю. А чого ви його збиралися захищати? Ви його охоронець приватний? Тільки за великі гроші. Я читала запитання. це не Я до мене. бачу, да. Дівчата, ну, оце, знаєте, трикутне Карпмана. Я можу Писатель. озвучити запитання чи ні? Так, давайте так, щоб ми просто чули Це вже було ці запитання. запитання від мене. Тобто ми тут ви розказуєте, що жінки мають інтуїцію, жінки мають те. Ну, здається так, що жінка має більше, не те, що прав, вона більш терпляча, але ж чому ж так здається, що, ну, чому ж так коїться, що більш конфліктів виникає у чоловіків? Між чоловіками ви маєте на увазі? Між чоловіками, так. Да. Добре, це теж дуже класне питання. Дякую за питання. Дякую, що ви пояснили, щоб ми його правильно зрозуміли. Дивіться, у чоловіків ще є такий процес, називається оце боротьба за статус і домінування. Оце трохи це інстинктивний момент, бо саме крутий самець, він отримує всю стаю. Я вибачаю, що я знову звертаюсь до інстинктів, але ми з них ми з них виходимо. Тому це домінантний кемп, називаємо, що а чого ти на мене дивишся? А що ти вилупиш? А давайте вийдемо, а давай все. Ви коли бачите десь в ресторані, чи в кафе, чи в барі, приходить такий чоловік, і такий самий, він знаходить такого самого, і починаються ті петушині танці. Такі вони там руками машуть, це теж небезпечно. І якщо ваш чоловік, якби він адекватний, треба взяти його з руки і сказати, мені не треба, щоб ти нічого мені доказував. Ти самий крутий на світі, і треба просто його вивести. Тому що оці танці, вони закінчуються якимись штовханнями, якимись ударами, і просто хтось може випадково впасти і зламати собі голову чи шию, тому що просто він там споткнувся. Так? Оце є небезпека цих соціальних конфліктів, тому що чому ми повертаємось до питання емоцій. Чоловік хоче доказати собі, що він домінант. Другий момент. З дитиною треба, скільки років треба вже з ним пояснювати, що, наприклад, показати приклад, що чоловік насправді дорослий, який вже досяг багато чого, він не ведеться на всі оці танці з бубнами. Зараз давай вийдемо. Це більш ведеться чоловіки, які ще не досягли. Це перший момент. Дівчата, другий момент – це коли це якби такий кемп for zondered status, коли людина, чоловік, він приходить і він починає атакувати когось слабшого за себе. Чи жінку, чи старого чоловіка, чи молодшого, якогось там підлітка, і починає його просто несусвітно ізбивати. Це він хоче доказати так, щоб ви всі побачили, ви всі просто перелякалися. Є ще такий тип насилля, теж соціальний. І коли я навчаю хлопчиків, то ми дивимося просто відео, і ми дивимося, чому це сталося, і як правильно, тому що у хлопчиків є певна ілюзія того, я можу все це зробити, я можу там всіх побідіти. І кажу, ні, це ілюзія, тому що давай спробуємо з тобою побитися, і ти зрозумієш, що ти, не в тому ще. Якщо хлопець завзятий, якщо хлопець такий драчун, треба його віддавати на той вид мистецтва бойового, де він буде цього вчитися. Він буде вплітатися в цю битку 100%. Йому просто знати треба вміти як, щоб його не били, щоб він був переможцем. Все залежить від характеру, дівчата, від характеру дітей, які у вас, яких ви виховуєте. Там 4 типи характеру, і треба дивитися, які слабкі, сильні сторони. І теж питаннями. Це такі, знаєте, це окремі просто теми для курсів. Ваші питання, які ви задаєте. Це не на 2 хвилини відповіді. Дякую, Олена. Таке запитання. А як розпізнати, що мої кордони порушуються задовго до того, як це стає очевидним? Теж складне запитання, я розумію. Не на 2 хвилини. Дякую за запитання. Круті запитання ставиться насправді так. Почнемо з того, що почніть вже відчувати, у той момент ловити, коли вже вони порушені, тоді оцей момент, коли ви вже відчуваєте, що вони вже порушені. Ця людина повинна вже до вас підійти впритил. Або вона вже просто, ви працюєте в неї на городі зранку до ночі, просто в рабській позиції, бо не можу сказати ні. Да? Яка оця точка, момент, коли ви відчуваєте, що ваші кордони вже порушені? От це, я відчуваю, що зараз я 3 дні щось роблю для іншої людини. Я не можу сказати ні. Все, це вже
пройшли всі оці кордони мої. І тепер ми робимо один шаг, один крок назад. Добре, це трапилося. Скільки я в цьому знаходжуся? Я в цьому знаходжуся 3 дні. 3 дні я для людини роблю роботу, і я боюсь сказати ні. Чому я боюсь сказати ні? Тому що я боюся втратити гарне ставлення до мене. Мене перестануть любити. Да? Це вже трохи до психотерапевта. Так. Але в мене є діти, які теж треба моя увага. Що для мене найцінніше? Діти чи ця людина? Я ж так тільки дуже прості алгоритми даю. Розумієте, да? Мої діти чи мій час, моє життя для мене цінніше. Добре. Приходить людина. Ні, я цього робити для тебе не буду. Все. Ми ніколи не пояснюємо, чому. Оце, я не знаю українською, може, ви мені допоможете, оправдання. Да, коли ми шукаємо ці оправдання. Я не можу тобі я це не буду для тебе робити, тому що я себе погано почуваю. І для наступного часу ні. Ви кажете, я цього робити не буду. Все, точка, крапочка. Все, просто і пішло. Да? Оцей момент, але ви повинні знайти оцей момент, коли вже кордони були поламані, а проаналізувати, чому це сталося, де ви допустили людину, поставити таку крапочку, що все, далі вже замініровано, далі вже не можна йти, тому що це ваше життя, ваш час, ваше все. І ви на цей момент кажете, все, ні, все, стій, все, досить. Цей момент все, досить. І відчуваєте взагалі, чого ви боїтесь. Оце внутрішній страх, який з'являється страх чого? Що вас перестануть любити, чи перестануть до вас ходити, чи ви залишитесь одна. Да? Оцей момент, він рефлексивний, цей стан він підіймається, і ви вже працюєте з ним. Але моя задача вас навчити оце виставити руки і сказати «стоп, ні». Ось з цим станом ви вже можете працювати самостійно, чи звернутися там до психотерапевта, чи до когось, хто може допомогти розібратися з цим комочком, чого ці кордони це поломані. А потім ви вже зможете бачити, вже хтось вже сунеться, і ви такі, ми вже бачили. Знаєте, дівчата, які були заміжні за нарцисами, вони їх відчувають вже за 5 кілометрів просто. Вони просто це вже знають. Це вже все, вони кажуть, все, аб'юз, токсичне отношення, все дос-фіндос. Те ж саме буде і у вас. Ви просто будете, ні, оце впреться точно на мій город. Сьогодні все не пущу. Воно таким буде. Але треба зупинитися і зловити цей момент, щоб переломити саму ситуацію. Так? Дякую, Олена. Ще таке запитання. Знаєте, є такі люди, які в стресових ситуаціях, коли треба бігти, коли треба щось робити, вони завмирають. Не знаю. Є такі люди. Що робити? Дивіться, так, одні завмирають, одні починають битися, просто несамовито. Не знаю як, але і жінки, це теж стосується, це жінки-чоловіки. Хтось починає бігти, не роздивляючись куди, просто тікає. Так? Це оці 3 базові реакції нашої нервової системи. Думаю, це вже такі факти, які вже багато знають дівчат з вас. Завмирання, битися, замерти чи побігти, втекти. Ось. Це так працює наша нервова система на оці стресові фактори, на оцей адреналіновий коктейль. Тому що разом з цим завмиранням додається ще ватні ноги, сухість в роті, тремтіння. Тобто є не тільки завмирання, є ще багато, як кажуть німці, дацу, що приходить до нашого відчуття себе. Це тунель-блік, неможливість щось сказати, тахікардія. Тобто там ще у цьому завмиранні ще плюс навалюється багато чого, тому що є стрес, наша нервова система це видала як стрес, ми не готові. І оце завмирання – момент аналізу ситуації. 1 000 000 років тому, коли одні билися там за самок, інші тікали від тигрів. Так? І оце завмирання, воно допомагало цим, хто тікали від тигрів, сказати, це не я дерево. Я не я. І оцей момент психологічний механізм захисту, він залишився. Що треба робити? Якщо людина знає, що ми всі завмираємо на певні секунди, моменти, тому що ми повинні, мозок оцінює ситуацію, і він потім запускає той алгоритм, який там є, якщо щось є. Якщо немає нічого, він дивиться на все. Він не знає, що може запустити, тому що, я кажу, важливо займатися всіми самозахистом, концепцією безпеки, відповідати собі на питання, що я буду робити, тому що якщо якась ситуація небезпеки, мозок запускає алгоритм. Я відійду 3 роки назад, підійму руку, скажу стоп, і потім буду думати, що мені робити. Так? Ми себе навчаємо в цих ситуаціях. Якщо на вас кричить начальник, ви завмираєте, почніть дихати. Момент цього я завмер, почніть дихання. Дихання – це перший наш механізм контролю себе, всього свого стану, це дихання.
дихання, назвала собі ім'я. Там Ліна, Олена, Лара, як там вас звуть, так, Оксана, стоп, ти замерла, виходь. Так? Оце момент такий, так, все, так, це він кричить, добре, трохи якби абстрагуємося від ситуації. Потім ці процеси, вони проходять трохи швидше, вам не треба буде там 5 хвилин, щоб зрозуміти, що ви застигли. Перший момент. Другий момент, якщо ми кажемо, стрес з'являється на вулиці, є така система, коли ми вже, виходячи на вулицю, знаходимося в певному жовтому стані уваги. Це хто водить машину, він знає, за кермом ми не можемо спати, за кермом повинні бути уважні. Так? Те ж саме в житті. Ви вийшли на вулицю, багато людей, там трамвай, там якась поліція, там все. Ви дивитесь, тоді ваша нервова система, вона вже готова. І коли вас хтось прийшов, там, підійшов дуже близько, схватив за руку, якось вона зреагувала, вона не з нуля скакнула до 100, а вона вже десь з 50 піднялася, така, ага, реагуємо. І тоді ви зможете своє тіло контролювати. Тому що коли застиваємо, це якби ми втрачаємо контроль свого тіла. Так? Якщо ситуація більш-менш безпечна, ви там застили, тому що хтось кричить «дихаємо», ім'я, і певні оці перші безпечні моменти, принципи, це безпечна відстань від мене до того агресора, який вводить мені в стрес, до ситуації, наприклад, як стрілянина якась. Впали, подихали, подивилися, все, і кудись там сховалися чи поповзли, краще там тікати, дивитися вже куди. Так, оце перший момент, що треба розірвати дистанцію. Це дуже-дуже важливо, зробити безпечну дистанцію. Там мене хтось схватив, я думаю, ага, мене схватили, я прийшла в себе, і я роблю все, щоб оце закінчилося, так? Це вже трохи фізичний момент. Я можу з людиною говорити, я можу стоп, так. Місце, час, обставини. Принцип місце, час, обставини. Чому схватили? В парку схватили, в поїзді схватили, вдень схватили, вночі схватили, хто це, так? І вже ви реагуєте з цієї теорії. Як це робити, дівчата? Це ціла наука. Я цьому вчу, і в інших так вчать, це наука, це просто якби так. Але це так. Так, Олена, покидайся так, що ми робимо? Перше, це небезпечна дистанція. Окей, хто мене схватив? Якийсь п'яний там, чорт мене схватив. Все, добре, я тобі дам, куплю тобі пиво, ось все нормально, ти мене з кимось плутав, на тобі 10 євро, купимо пиво, все, відпускай, все, пішли, так, наприклад. Чи якщо ця ситуація не якась дуже небезпечна. Дуже небезпечно, я починаю вже там, це же балончик, чи якусь фізичну силу, там, очі, горло, пах, вже дивлюся, як мені від цього відкараскатися. Але головне завдання, воно оце повинно бути десь там, я тут. І повертаюся до своєї сім'ї. Зрозуміло? Зрозуміло, дуже дякую. Насправді це питання і про мене було теж, тому що коли мені було 12 років, відбувалося насилля в відношенні мене, а я єдине, що могла зробити, це просто завмерти. Я не очікувала навіть, що це може бути. Якщо б я знала те, що ви зараз сказали, я думаю, що я б повела себе інакше, я б хоча б про допомогу. Так, Ліна, дякую, що нагадала, тому що в мене була ситуація така теж 12-13 років, я вже не пам'ятаю. Я займалася тоді років 3-4 рукопашним боєм, а це спорт, це більше спорт. Про таке ніхто не говорив і не говорить, в принципі, до сих пор. Нема такого самозахисту, як я вам зараз все це розповідаю. Це більше, у нас не прийнято, тому що там треба дратися. Але прийшов чоловік і каже, мені треба допомога. Я йду собі з магазинчика з сумочкою, там сметанка, щось, молочко. Мені потрібна допомога. У нас дуже було багато педофілів, я Київ, Троєщина, там багато всіх. Я думаю, мама вчила допомагати. Мама казала бути гарною дівчиною, що можу зробити? Ой, там моя дівчина, вона з кимось пішла, ходімо зі мною, там частний сектор, ходімо, приватні будиночки, ходімо зі мною, я тебе так обійму за плече, і ми просто пройдемося там через заборчик, і вона побачить, почне ревнувати. Мені це було, в принципі, все логічно розказав, так історію. Дядько. Ходімо, пішли ми цей забор, пішли ми там туди, і він так пройшов, а я відчуваю, що щось не те, воно вже все всередині вже кричить, але ж не вчили нас вчили просто бити оцю грушу, все, ми не знали чого. І він зайшов в якісь кусти, розтягає всі ті штани, все це своє, і я просто це бачу, у мене теж був момент, це просто закляк, я не очікувала цього взагалі побачити в цьому ніжному, в цьому своєму віці. Єдине, що я пам'ятаю, я його просто штовхаю дуже сильно. У мене реакція це спрацювала, це битися. Я його штовхнула, і я побігла, тому що, знаю, моя реакція з дитинства, я завжди біжу. Тобто в мене просто завжди, я перше, що я завжди крок назад, я тікаю, але є цей момент завмирання, і я його
навіть зараз пам'ятаю. Це момент заклясти просто. Тому що мозок не розуміє, він такого нікого не стикався з таким вже раз. Тому оце робота з підлітками і дівчатами зараз, я вважаю, це теж дуже-дуже необхідно, тому що, кажуть, дівчата, таке може статися, таке, таке і таке. Це якби це не норма, але це норма для дорослого світу. Ну, світ він такий, на жаль, є чорний, є світлий. В чорному живуть монстри, які там усе це показують. Нічого страшного, треба знати, що з цим робити. Просто там штовхаємося. Тому цей момент. І потім він, якби оце зараз, коли воно прийде, коли ви вже знаєте, що щось може відбутися, ви вже не заклякнете. Тому, Ліна, дуже круто, що ти зараз речиш, відстоюєш кордони і навіть інколи можеш поскандалити. Це необхідна міра, щоб себе витягти з того ситуації відчуття безсилля. Тоді формується травма. Оце травмування формується тоді, коли щось трапляється, а тоді, коли я нічого не змогла зробити. Оце є травмуючий момент. Коли хтось там дрався, його били, він бив, він такий там, я побив, він побив, ну все нормально. Так. А коли це щось трапилось, я не змогла нічого зробити, оце безсилля, воно формує формування оцеї травматичної ситуації, з якою потім треба працювати вже більш глибоко. Ліна, молодець, дякую тобі за те, що ділишся. Круто. Дякую. Давайте прочитаємо ще питання з чата. Ви сказали, що жінка не повинна перевертати увагу, символіка не повинна видавати, хто вона є. Зірка Давіда була прикладом, але це теж важко. Це не визов, це те, що підтримує і підвищує відчуття себе. Інтуїція теж у цьому відчутті. Дівчата, я завжди притримуюсь такого погляду. Кожен з нас дорослий, кожен з нас знає і має свої цінності, так? Якщо хтось з вас готовий померти за свою приналежність, я перепрошую. Належність, да, до традиції, до релігії, до поглядів, до яких хто хоче показувати, що я належу до цієї, це ваше повністю право. Але я, як експерт з безпеки, кажу, дівчата, тоді вчіться його захищати. Будьте готові, що вас схватять за цей ланцюжок просто, і ви повинні знати, що робити. Тому що бути, якби оце показувати, але не вміти це захищати. Це як одягти міні-юбку і піти, знаєте, в бар, де багато арабів, я перепрошую, там азіатська національність чоловіків, і потім дуже дивуватися, а чому щось сталося, так? Це якби цей момент... Йдіть куди завгодно, в будь-якому одязі, і носіть, як ви вважаєте за потрібне. Але наскільки ви готові це захистити? Чи повернутися, чи померти за цю ідею? Готові? Питань нема. Не готові? Дома чекають діти. Може мама, може чоловік, так? Оці моменти, але це питання, які ми задаємо сьогодні, може доволі жорсткі відповіді, але ви повинні собі на ці відповіді відповісти зараз, сидячи тут, в безпеці. Чи хочете ви, чи не хочете. Тому що ви належите душею до чогось. Не треба носити на себе 5 хрестів, чи 6 якісь флажків, чи ще, щоб відчувати свою належність. Якщо вам треба, носіть. Я не кажу зняти, кажу трохи прикрити. Чи не прикривати. Тоді ви знаєте, що це може бути конфлікт. Знаєте, що буде конфлікт? Не бойтесь конфлікту, у вас є сила, без питань. Може, на вас подивиться, скажуть, ми не будемо її чіпати, да? Це вже такі більш глибокі моменти, це невербаліка, чому одних чіпляють, а інших не чіпляють. Але зробіть дайте свої відповіді зараз, будучи в безпеці, наскільки ви готові. Я багато стикалася з тим, що з приниженням, із булінгом, з дитинства завжди. Так, дякую, Анна, так це. І іноді я дралась за те, щоб відстояти свою точку зору, так? Іноді я відчувала, що я нічого не можу зробити. Іноді я просто переходила на іншу дорогу, яка, прикривала оцю звізду Давіда рукою, тому що в мене не було ні сил, ні настрою щось комусь доказувати. Просто мені так було легше зробити в той самий момент час, місто обставини, дівчата, час, місто обставини. Так? Тобто, це такі питання. Моменти. І більше навіть філософський підхід до життя і до всіх цих викликів, які воно приносить з собою. Дякую, Олена. Ще одне питання про інтуїцію. Як зрозуміти, що в якийсь момент тіло насправді сигналізує про небезпеку тут і зараз, або це якась тривожня, ці травми, це з минулого прийшло, і насправді зараз все добре?
Знову принцип місце, час, обставини. Де ви знаходитесь, коли це відчуття у вас з'являється? І про яку загрозу воно вам може сигналізувати? Так, це багато людей їде в метро. Чи ви сидите дивитесь фільм і починається якась така незрозуміле відчуття, якби все добре, все нормально. Але багато людей, що то в кінотеатрі може бути пожежа, багато людей, якісь шутери. Ну, і ми подумаємо, що воно про що воно сигналізує. Може хтось сидить і в натовпі видивляється вас вже спомітили, тому що, в принципі, як ми кажемо про напади ззовні, жертви вибираються трохи раніше. Не скоюються напади просто так от серед, з неба, вони не падають. Ми завжди вибрані кимось, вона вже подивилися. І оцей погляд, ваша якби система збору інформації, вона його уловила, і вона іначе починає сигналізувати вам, що щось не те. Так, оцей момент, який ви чули, роздивіться навкруги, подивіться, про що воно може сигналізувати. В тому в місті, в часі, в обставинах, які ви знаходитесь. Коли я йду вночі через парк, о 3 години, там, де живе багато мігрантів, я теж почуваю себе не на релаксі. Так? Я теж відчуваю, що якби я в тонусі. Іноді моя інтуїція вона каже, не йти тією дорогою, я просто відчуваю дуже гостро, що мені треба зараз повернути і піти тією дорогою. І я йду тою дорогою, як я відчуваю. Так? Підіть зі своєю інтуїцією, подивіться, до чого воно вас приведе. Якщо, наприклад, ви починаєте розуміти, що ви дуже часто відчуваєте тривогу, ви виходите там, условно, з кінотеатру чи звідти, нічого потім не відбувається, то треба вже звернутися до психотерапевта, тому що це може та тривога подавлена, яка реально у вас є. Але відчули, подивилися, почали дихати, щоб заспокоїти емоції. Вам ось не потрібні. І дозвольте свою проявитися, що не так. Діти тут, так, тут, що тут може статися. І може побачити чийсь погляд. Ось побачили погляд, і вже потім ви вирішите, як діяти далі. Але не забувайте, що це безпечна ця дистанція. Довіряйте їй, перевіряйте її, і зможете тоді, оці, знаєте, 50 відтінків сірого. Як вона грає, яким кольором, і що це. Дякую, Олена. Ми вже сидимо з вами годинку 20. Я думаю, що 2, напевно, питання розберемо. Ви казали, що нам треба бігти, так? Чи вже будемо закруглятися? Ні, ще 10 хвилин, залюбки десь 15 хвилин ще тут. Добре, тоді теж мені прилетіло в приватні повідомлення запитання від моєї знайомої, теж про арабських мужчин. Ситуація була така, що вони погрожували всій родині. Через те, що родина стала свідками того, як компанія арабських мужчин булила людину іншої національності. Теж не німця, але й не українця. І ця родина захотіла вмішатися. Тобто, яким чином вони захотіли вмішатися? Вони взяли в руки телефон і почали набирати поліцію. І тоді вся увага цих арабських мужчин переключилася на родину моєї подруги. Вони почали погрожувати про те, що ми вас знайдемо, знаємо, де ви живете, кинь негайно телефон, я тебе знаю, все, тобі конець, ходи, оглядайся. І тут питання, а де межа, чи то дійсно загрози, чи дійсно вартувало тоді? Вони не позвонили нікуди, вони просто втекли, але боялися ще якийсь певний час, ця ситуація сталася пару місяців тому. Чи дійсно вартувало в тій ситуації викликати поліцію, чи варто було дійсно просто втекти, як було краще з точки зору безпеки? Дійсно, райончик такий небезпечний, насичений цими арабами, не всі один одного знають, вони тут живуть вже не перший рік. Я розумію, що мої відповіді, вони можуть не дуже комусь подобатись, тому що я не кажу, що там треба битися до кінця, наприклад, що ми формували би якийсь супротив, і я би вас тренувала як бійців, то я би давала інші відповіді на ці питання. Але зараз ситуація така, і ці СМІ, те, що вони зробили, це був найкращий вихід для них. Але дивіться, що відбувається, і це стосовно, в принципі, оцих національних особливостей, вони завжди разом, ці арабські, якби, вони там, діти завжди разом ходять, сім'ї завжди разом ходять. Оці клани, вони завжди разом. У нас
нема такої загартованості. І оце проблема в тому, що ми залишаємося один на один проти цієї зграї арабів з якимось рішенням. Те, що вони погрожують, вони це можуть дуже легко виконати, цю свою погрозу. Та може не так, як вони погрожували до того, але якась неприємність може бути. Давайте зробимо так. Є ще по цьому питанні, я проконсультуюсь в поліції, да, як, наприклад, вона вважає з точки зору закону і з точки зору свого досвіду. Але що я можу ще розказати про поліцію? Наприклад, якщо є виклик поліції, і там вони знають, що два араби намагаються друг друга перерізати, вони не приїжджають. Просто вони не їдуть на визов. Вони взагалі не втручаються туди, де щось стосується цих арабської національності. Тому десь один момент шукати нас своєї зграї, да, формувати таку зграю, до якої ми належимо. У нас, на жаль, немає цього прямо от, може, десь було якось як українців, але воно потім загубило, що його зламали, якось у цей момент у нас є я, моя сім'я і все. Ось, тому що ми зможемо перемогти і стати сильніше тільки разом, ну, з іншими людьми, такими, як ми. Так? І поки ми, коли ми зустрічаємо цю зграю арабів, поки що моя вам рекомендація, не треба з ними намагатися боротися, якщо ви живете в тому місці. Якщо ви десь приїхали і побачили якусь таку вже брутальну ситуацію, то можу дати свідчення, але як в Німеччині, якщо араби погрожуються вбити, а вони погрожуються вбивати своїх дітей, наприклад, якщо дівчина зняла хіджаб, зробила фото, і, дівчата, я не придумаю, я працювала в одному місті, куди привозили цих свідків і тих, яких ти хотіла вбити. Дівчина 17 років. Зняла хіджаб і зробила фото, виклала в Інстаграм. Мама побачила, сказала брати її придушити. Вони їх вбивали вдвох, поліція приїхала, вона у дівчину витягнула, провели там, де я працювала, де було переховання свідків, їй робили повністю нову ідентифікацію, повністю все, і перевезли в іншу частину Німеччини. Новий паспорт, нове ім'я, нову історію, все нове повністю. Їй сказала, не виходь на зв'язок зі своїми родинами. І це треба теж розуміти. Я розумію, що це момент весь час коментування з моєї сторони, що треба якось піти назад. Поки в нас цей момент, я вам дам такі рекомендації, не геройствуйте. Ви вже задаєте питання і думаєте, як же правильно робити, так? Як же правильно себе поводити. І поки що залишайтеся в живих, з цілими і здоровими, поки на цей момент. І давайте формувати якби своє коло тих людей, які будуть нас так же захищати, як вони захищають один одного. Як ми захищали один одного. Щоб ми могли потім прийти такою же зграєю. Так? І назвати про цю помсту. Але в поліція запитає, знайду інформацію, я напишу, і можу потім, як комент по цим відео, як воно вийде, я розкрию далі цю ситуацію більше. І ще такі теж ремарочка, дівчата, який би ви вибір не зробили в своєму житті, яка б ситуація з вами не сталася, який би ви вибір тоді не зробили, як би ви себе там не проявили, чи проявили, чи не проявили, ніколи про це не жалкуйте. Повернулися до ситуації, до прошлої, до минулої, проаналізували, що б я могла зробити, да, якби правильно, як би я зараз зробила. Але те, що ви тоді відреагували, це був час, місце, обставини. Ви були тоді такі, які ви були, ви прийняли такі рішення, які ви прийняли. Не треба повертатися назад і жаліти про це рішення. Як би воно там потім вам не було боляче, там, як це послідствия, так, цього рішення, яке ви там прийняли. Воно було, ви молодці, тому що ви всі сидите тут, ви всі живі, здорові, слава Богу, все. Воно щось було, забрали звідти знання, досвід, і рухаємося далі. Це приймаємо далі, але не повертайтесь назад. Все, ця сім'я втекла, вони молодці, вони вижили, вони супер. Далі, як можна надалі збирати інформацію про цих арабів, якби як анонімно, якщо б вони не бачили. Да, поліція казати, що отакі вони дуже часто нападають на людей. Давати інформацію можна, але обережно. І свого досвіду ще можу додати, що близько спілкуюсь з людиною, яка працює в суді. І, на жаль, вона каже, що майже ніякого покарання немає.
людини Мгм. з цих кланів. Тобто, навіть якщо їх сажають, то їх майже одразу випускають. Вони нікого не вбивають, прям скажемо, але вони можуть красти, вони можуть на когось там наїжджати, когось штовхати. І їм нічого за це нема, грубо кажучи. Тому Це каже людина в суді. Я кажу так. Вони з ножем, вони приходять, вони вбивають. І давайте так. Ми тут, якби хто довго живе, хто ще не довго живе. Так нас як багато настало тут, в принципі, не так вже давно. Ось зараз перше для нас головне це вижити і просто для себе якби запам'ятати, хто що робив. Поліцію можна принести цю інформацію анонімно, якщо там є якісь ім'я, і ще що поліція буде на це звертати уваги, але каже суддя, каже, що на це немає ніякого покарання. Тому ваше вміння за себе постояти там це якби найголовніше і пережити все це. наша безпека в наших руках. Так. Так, не в третій особі, не в поліції, не в сильному чоловіку, не в комусь, а іменно вас. І це не робить вас, що треба зараз перетворитися в таких мавп, орангутангів з розбитими носима і поламаними вухами. Це теж один з міфів, який є у дівчат, що якщо вони займаються самозахистом, вони перетворюються на чоловіків. Ні, це неправда. Ви не перетворюєтеся на чоловіків. І ви собі даєте право на прояв агресії і сили внутрішньої, якби, і навіть Китька прийшла до нас в цей момент. Це кошачої сили, так. Сили своїх кордонів, те, що по праву з дитинства казали, що це є у чоловіків, але це нема у жінок. Це є у жінок повністю. Але наша сила, вона трохи в іншому, вона не у цих кулачних боях. Вона проявляється по-іншому. Да? І це ми вже кажемо про внутрішню силу, про внутрішню енергію, про внутрішнє відчуття, оце порозуміння з всесвітом. Тому що так, для жінок відкрито багато доріг, які для чоловіків не відкриті. В плані якихось практик духовних, там просто я ще в індійській традиції, так, і цей навіть цей аспект теж я захвачився. Ахімса, це не насилля, це я теж проаналізую цю ситуацію про свого життя. Ось, і у жінок є великий потенціал, насправді, просто неймовірний. І як ми комунікуємо зі світом, як ми самі ці ситуації якісь там попадаємо, створюємо якісь уроки, які ми самі собі придумали і проходимо зараз. Ну, це такі, да, більш глибша вже тематика така. Але оця сила, я про таку силу кажу, так, не про біцепси. Ну, це теж треба мати. Ну, воно красиво. 100%. Дякую, Так. Олена. Сьогодні було дуже насичено, корисно, іноді було неочікувано, як про балончик. Я взагалі вперше чую цю інформацію, але до уваги прям прийму. Таке останнє запитання. Скажіть, будь ласка, чи проводите ви якісь ще інші там платні вебінари? Може, у вас якісь є курси, як до вас можна звернутися, з чим до вас можна звернутися? Може, якісь анонси у вас будуть? Так. Да, Ваші я контакти ми лишимо під відео на Ютубі. У нас зараз заплановані вебінари онлайн, де ми просто роздивляємося ситуації, прям от в якісь зняти на веб-камеру, так, розмовляємо про це вибудовування своєї концепції безпеки, тому що ми всі дуже різні. Хтось багато розмовляє, хтось, наприклад, тікає, хтось просто б'є мовчки і навіть не тікає. І ми дивимося, які ваші сильні сторони, щоб ви це могли використовувати в своїх, якби там, якісь кризових ситуаціях. Які взагалі, чому насилля відбувається, які механізми насилля, як можна контролювати, каже, соціальне насилля, але ще є якби асоціальне, що туди входить, з ким можна домовитися, з ким не можна домовитися і не треба домовлятися. Про все це ми в цих вебінарах ми розмовляємо, в цих онлайн заняттях також оцей заборона на самозахист себе, внутрішня оця заборона така, прям це теж тематика. Всіми цими тематиками можна звертатися, може, так ми проводимо, потім про дітей я більш даю офлайн семінар, от я займаюся дітьми, 9-11 років, потім підлітки, дівчата приходять на онлайн теж, приходять такі, кажуть, що прийшли, мама сказала прийти, такі сидять там, звертався. Через 15 хвилин все, відповідають, розмовляють, діляться, я кажу, так, у нас мутерфрай, мами нема, але потім з мамами ми теж якісь моменти кажемо, щоб мама теж була в курсі, де ти, що ти і як ти мамі будеш повідомляти, якщо ти там знаходиш, з якоїсь ситуації, де небезпечно, так? Це теж вебінари з підлітками, з дівчатами. З хлопцями я працюю більш індивідуально, в мене немає таких програм для хлопців.
тому що це просто окрема категорія, але вони теж потребують багато специфічних знань, тому що загрози для дівчат і для хлопців вони різні. З чим стикаються жінки і чоловіки, так потім вже. Ось. Залишайте контакти, можна нас знайти. Так, Дар'я, може ти, Дар'я це мій асистент, вона якраз працює з Дар'я Чеп. Ти тут? Так, Так, всіх вітаю. Так. Так. Розкажи, де нас знайти. Так, з вашого дозволу, дякую, по-перше, всім. І, Ліно, якщо можна, я відправлю, щоб не бути голословною, я відправлю контакти та посилання в чат, щоб у всіх були наглядно так, передбачені. звичайно. Добре? Да. Я відправлю І на Ютубі Instagram, ми я теж відправлю сайт, я прикріпимо. відправлю Ютуб. Супер. Добре, Супер. так. Дуже Хочу дякую. подякувати Олені за дуже цікавий сьогоднішній вебінар. Було дуже цікаво, Дякую. дуже корисно. Дякую, І, дякую. хочу сказати, що у вас дуже класна енергія від вас йде. Це правда, 100%. Дякую. Це дуже відчувається. Все беріть, все забирайте. Є ще 3 Захотілося в хвилинки. Мюнхен. Дякую Так, теж. Було цікаво. Будемо знати, що треба, що не треба робити. Дякую. Так, чата, навчайтеся. У мене де шукайте інформацію, але навчайтеся, тому що це ті знання, які вони необхідні вже просто. Але дякую, що ви прийшли. І може якісь питання ви собі будете задавати, і якісь відповіді будете знаходити, і що захочете поділитися, ділитися в коментарях. Ми будемо передивлятися. Приходьте на завдання і на заняття. Будемо сильніше, бо сильні і незламні, так? Це ж ми українці. 100%. Ну, це ж наше коріння Так. просто. Сили певної. Якщо всім бажаю Дякую, доброго дякую, що вечора. долучились. Дякую. Супер, Да. дякую за таку теплу змістовну Домовчимось. зустріч. Дякую за знайомство. Залишаємось на зв'язку. Гарного Мгм. вечора всім. Дякую, Олена, ще Все, раз. всіх обнімаємо. Гарного вечора.